новорічну ніч у Чернігові працюватиме громадський транспорт. Про це повідомляє управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігівської міської ради. Уночі пасажирів підвозитимуть 6 тролейбусних і 10 автобусних маршрутів. Розклад роботи – з 1-ї години ночі до 7-ї години ранку. Орієнтовний інтервал руху на кожному маршруті – 30 хвилин. Перед цим увечері 31 грудня громадський транспорт міста завершить роботу в звичайному режимі.